Максимальні 200 балів на НМТ – підйомна вершина, вважають вихованці Миколаївської ЗОШ номер 57 імені Тараса Григоровича Шевченка, Дмитро Кравець та Вікторія Хмельна. Вікторія також отримала золоту медаль за результатами навчання. Виключно до НМТ я готувалася лише останній тиждень, а так переважно я намагалася навчатися добре протягом усього навчального процесу. Тим паче протягом останнього 11-го року ми готувалися до ЗНО, виконували тести, також було пробне ЗНО у нашій школі. Українську мову я склала на 190 балів і історію України, якщо я не помиляюсь, на 154 бали. Вікторія вступила до Талінського університету на факультет політики і управління, спеціальність менеджмент. Ще один випускник 57-ї школи Дмитро каже, посилено почав готуватись до вступних іспитів в старших класах. В начале учебного года я начал ходить к репетитору по математике. Она оказалась очень опытным репетитором, продолжал ходить я к ней до окончания зимы, пока не переехал в другое место из-за обстоятельств. После чего я продолжил готовиться к НМТ сам. Я посетил много разных сайтов с математики, смотрел много вебинаров. Дмитро каже, планує навчатись в українському виші. Сейчас я планирую поступать в Чорноморський національний університет імені Петра Могили на 121 спеціальність інженерія програмного забезпечення. У мене немає якихось хобі, але я дуже люблю читати книги. Мінімум 3 години в день. Вчителька з математики Олена Клименко працює в закладі з 2000 року. Говорить, вірила в своїх підопічних і рада їхнім успіхам. Якщо казати про Віку Хмільну, це дитина талановита, обдарована, різнобічна, розвинена особистість. Завжди намагалася розв'язувати завдання підвищеної складності, була в поглибленому класі з математики. Якщо казати про Дмитра, він був на достатньому завжди вчився рівні. Але ось 10-11 клас, він, мабуть, теж у нього була мета вступити на вищий навчальний заклад, і він повністю почав працювати. Взагалі, успіх у навчанні дитини залежить від трьох ланок – це дитина, вчителі і родина. Також Олена Клименко розповідає про підготовку учнів до іспитів в школі. Дуже давно впроваджуємо пробне ЗНО у нас в школі. В листопаді місяці ми завжди з 11 класами проводимо пробне ЗНО. І діти вже бачать, що це за бланки, які завдання, як вони надруковані. Зрозуміло, що тоді, коли вони вже йдуть на ЗНО справжнє, то їм це легше. Очільник школи Андрій Малахов розповідає, школа номер 57 імені Тараса Григоровича Шевченка виявилась готовою до таких викликів, як COVID-19 та повномасштабна війна. У нас відкрилися перші дистанційні класи. Це дало можливість дітям, які знаходяться в різних регіонах, різних куточках навіть країни, навчатися в нашій школі. Школа вже працює понад 10 років з електронними журналами і з електронними щоденниками, використовуючи різні платформи. Але, за словами директора, з 2019 року навчальний процес здійснюється за єдиною освітньою платформою, що дозволяє захистити персональні акаунти і забезпечити якісний корпоративний зв'язок. Під час війни багато хто з дітей пішов в інші школи і за кордоном, в інших областях України, але вони є учнями нашої школи і вони після занять в тій школі, де вони займаються, вони можуть переглянути ті чи інші матеріали, відео. Андрій Малахов каже, в навчальному році 2021-2022 в Києві на міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти» школа виборола золоту медаль. Але поки Вікторія і Дмитро – єдині 200-бальники в цій школі. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.